Друзі, доброго дня! Сьогодні у нас Володимир Рекша. Якщо ви вже знаєте саме прізвище Рекша, ви, напевно, багато разів дивилися різні спортивні змагання, тому що це у нас дворазовий світовий чемпіон, також срібний призер Арнольд Класік. І сьогодні саме для вас, саме для нашого клубу, Володимир поділиться дуже цінним контентом. Тим контентом практичним, який він постійно втілює у своє життя та у своїх учнів. Чому учнів? Тому що Володимира є також хороший акцент на життя. Він допомагає дітям, допомагає вже підліткам формувати своє тіло, ставати тими сильними, тими людьми, які хочуть досягти більшого в цьому житті. Він є власником мережі Олімп, спортзали Олімп. Якщо ви десь живете поруч, то ринайте туди, питайтеся пана Володимира, можливо, є якась додаткова інформація, яка вас цікавить, купуйте абонементи і тренуйтесь, тому що ваші тренування будуть змінювати вас не тільки фізично, а й ментально. І зараз ми про це поговоримо. Володимире, дивіться, перше, що я хотів спитати, коли їхав до зустріч з вами, скажіть мені, будь ласка, ось є багато людей, які тренуються, але немає в них набору, так? Немає тих рельєфів, які б вони хотіли. Але всередині себе вони якось постійно все-таки ходять і вірять, що це відбудеться колись. Як скинути ту призму і все-таки подивитись на своє тіло і сказати собі, так, треба внести зміни. От ви коли тренували людей, де ви бачили ці блоки в них? По-перше, хочу їм запропонувати порадитися з будь-яким фахівцем, який є в кожному фітнес-клубі, бо тренера, вони люди з досвідом, вони завжди вам підскажуть, як правильно, в якому напрямку рухатись. І не думайте, що інтернет-ресурс чи ваші друзі, які вже займаються декілька років, покажуть вам краще і ефективніше, ніж тренер, який пройшов вже багатьох клієнтів і який розуміє кожного фактично досконало, і він на своєму досвіді, на досвіді багатьох людей підскаже вам і зробить це набагато краще. А на рахунок такого самостійного тренування, я думаю, що не варто, бо тому що кожен з вас – це індивідуальність. Людина, яка, кожна людина є з великої букви, і вона мусить бути професіоналом своєї справи. Якщо ви займаєтесь, ви вже професіонал, бо тому що ви себе заставляєте, своє тіло бути кращим, і ви достойні того. Тому радьтеся з людьми, діліться своїм досвідом, і я думаю, що спілкування з іншими ви досягнете набагато кращого результату, ніж будете самоучками. Тобто висновком є все-таки, щоб з боку була та людина, яка експертно оцінить вас. Тобто вона додатково ще й змотивує, тому що людина, яка займається одною, вона завжди схоче десь схалявити, там, посидіти з телефоном, на своїй практиці це говорю, а людина, яка займається з кимось в парі, чи декілька осіб, вони завжди один другого підганяють, давай, підходь до штани швидше. І ви, по-перше, будете швидше тренуватися, збережете свій час, і, по-друге, це буде набагато ефективніше. Своєрідна конкуренція така будується, тому що, о, мій друг виріс, він прибавив вагу, трошки додавив собі, м'язовий рельєф появився, а я ні. Значить, мені треба все-таки робити те, що він, і ще краще. Це як олімпійський спорт. В когось результати кращі, і він завжди є орієнтиром для інших догнати і показати кращі результати. Супер. А от друге питання, проблема, напевно, більшості молодих людей. Я не можу набрати масу. Я вже ходжу, займаюся 2 роки, 3 роки, але я не можу набрати масу. От вони це бачать, вони от роблять все для того, щоб якби візуально стати кращим. Я розумію, що вони можуть піти до тренера, запитати їх. А які будуть основні рекомендації, так от по вашому досвіду? Правильність підходу я би поділив на 2 етапи. Харчування і саме розподіляння навантажень. Харчування дуже важливо, і всі ми розуміємо, всі ми знаємо, і ми начитані, що для того, щоб набрати м'язове масо, треба побільше білку вживати. Я не говорю зараз білок в протеїні, я говорю білок, який є в м'ясі, в рибі, в бобових і в інших культурах, бо хочеться, щоб людина розуміла, що якщо ви будете пити кефір, то м'язової маси ви не будете мати відповідної. Це добре, там є жири, це теж добре для вашого організму, але все ж таки, якщо ви хочете твердо набрати 5-10 кілограмів, завжди вживайте білок. Білок в різних його видах. Тоді ви зможете набрати м'язову масу. Але не забувайте ще й правильно розподілити навантаження. Всі ми знаємо, що для маси потрібно мінімальна кількість повторень, максимальна вага. Я би сказав більше. Для початку це є ілюзією, бо тому що ви маєте працювати по 10-15 разів, і це буде навіть
супер для того, щоб набрати м'язову масу, бо ви ж підете, потім похарчуєтесь, приймете велику дозу білку, який по-любому зробить ваше тіло набагато м'язистішим і об'ємнішим. Не забувайте також подумати про відновлення. Якщо ви напрацювали одну групу м'язів в понеділок, не потрібно цього робити вівторок, середу і четвер, наприклад. Бо тому що ці м'язи відновлюються. М'яз росте тоді, коли він відновлюється. Відповідно, чим краще ви відновлюєтесь, тобто довше спите, приймаєте якісь, можливо, процедури, вітаміни, тим краще ваш м'яз буде наростати. І в сукупності всіх цих факторів ви вже буквально за місяць-два побачите дуже хороший результат. Повністю погоджуюсь. Саме якраз те, що ви сказали на цій основі, я почав якби дивитись на перші зміни у своєму тілі. Тобто тоді, коли я поставив ціль трансформовуватись. Якби, я думаю, що це є граль, якщо ви візьмете зараз і ще раз промотаєте, і випишете собі на листок по пунктах, що сказав пан Володимир, вже через два місяці справді у вас будуть перші результати, з якими ви отримаєте ще більше мотивації, ви будете проростати, ви будете просто сяяти від щастя, тому що ви бачите зміни, які не бачили роками. А коли нема змін, це боляче, тому що ти якби щось робиш, але результату немає. Ну так, робота в нікуди, вона не потрібна, це даром витрачений ваш час, тому робіть все, не тільки в спорті, правильно, раціонально, і ви побачите, ефект буде дуже швидким. До речі, от скільки раз не стикався з людьми, які там ходять в спортзал, от для них слово протеїн, це, от, наприклад, це ж переклад білок виходить на нашу, так? Для них слово протеїн, якби це чуть не такі стероїди, які автоматично нарощують всі м'язи і роблять їх такими рельєфними, але коли він не буде потім його приймати, він здується. Тобто я би хотів, щоб цю ілюзію трошки зруйнували, як експерт. Абсолютно. Не думайте, що на протеїні ви вдвічі станете більшим. Вдвічі станете більшим тоді, коли ви пропрацюєте це декілька років на правильному харчуванні, на правильному відношенні до фізичних навантажень. Тобто сукупність цих факторів дасть дуже хороший результат. Ні протеїн, ні якісь там додаткові вправи не зроблять ефект. Ефект робить завжди сукупність всього. Якщо ви будете його вживати, потім не будете його вживати, він також є в вашій їжі. Тому не переживайте, ви можете взагалі без нього готуватися. Це додаткова харчова добавка, яка ніколи не буде зайвою. А на рахунок того, чи варто його потім не вживати, можете його не вживати. Я вам даю гарантію 1000000%, що фактично нічого не зміниться. Це не є якісь там стероїди, від яких йде штучний набор маси і сили. Це є додаткова якась опція, яка є в нашому харчуванні. Тобто, якщо ви не будете їсти протеїн, але з'їсте на один шматок відбивної чи курятини більше, в принципі, фактично нічого не зміниться. Тому, друзі, якщо ви ще досі не вживаєте протеїна, що таке? Це простий білок, який ви їсте кожного дня, просто він в сухій формі, його легше вживати. І ви можете просто будь-де його випити і забити свій організм тими поживними речовинами, які потребує він після тренування. До речі, я чув, що є от 45 хвилин після тренування, коли треба обов'язково поїсти. Як ви думаєте, це міф чи це правда? Ну, в принципі, я вважаю, що це правильно, бо організм відчув великі втрати енергії. І ми його поновлюємо, цю енергію, завдяки нашому харчуванню. Відповідно, що відновлює нашу енергію? Вуглеводи. Але ми маємо розрізняти, які вуглеводи відновлюють енергію, а які вуглеводи можуть вплинути на те, щоб ми збільшили свою жирову масу. Тому правильно читайте, правильно відноситесь до цього, бо ніколи торт Наполеон не зробить вас більш рельєфнішим і красивішим. Звісно, це все можна, це залежить від вашого обміну речовин, від вашого тілобудови. Якщо ви схильні до повноти, старайтесь собі не дозволяти, особливо після тренування такого харчування. Та, швидкі вуглеводи, вони просто вам будуть, як енергія, наприклад, до речі, от кажуть, що перед тренуванням можна з'їсти батончик, наприклад, там того ж самого снікерсу, щоб дати імпульс, якби оце так швидка енергія. Так. Це правда? Звісно, так воно є, це хороший такий енерджайзер, який допоможе вам бути в тонусі на протязі всього тренування. Якщо ви вже себе згрішили і все ж таки змусили або захотіли з'їсти цей же снікерс, не проблема. Після тренування хороше кардіонавантаження завжди вижене з вас погані ці всі погані і шкідливі штучки, які були в цьому снікерсі. І знову ж таки, я звертаю увагу на це. Якщо ви схильні до повноти, старайтесь обмежити себе і забувати за снікерси і все решта. Якщо у вас з цим проблем немає, ви бачите це на розтику, можете вживати снікерс, не проблема абсолютно.
Зрозумів. А скажіть, Володимире, от дивіться, у вас є постійна ця енергія, постійний запал. Ви два рази перемогли такі, ну, досить солідні змагання, найкращі змагання в світі, так? Тобто світовий чемпіон. І ось їздите на Арнольд, постійно удосконалюєтесь. Що мотивує вас? Де от внутрішня сила і що це от, яке вогнище вас постійно підігріває? Це з дитинства така спортивна запалка. За що б я не брався з дитинства, я завжди хочу довести все до кінця. І я ніколи собі не міг навіть поставити ціль, що я колись там зможу потиснути руку самому Арнольду Шварценеггеру. І ну, для мене там побачити на відстані 20 метрів самого Василя Вірастюка, це вже була фантастика. Але мрії здійснюються, і при здійсненні кожної мрії ти ставиш собі нові і нові цілі. І людина, яка дуже вперта і цілеспрямована, повірте, вона дуже багато чого доб'ється. Головне не лінитись, ставити собі цілі і вірити, що вони справдяться. Бо тому що, добившись цьогось, не варто спочивати на лаврах, а просто йти далі, далі, далі. Наше життя – це кожна хвилина – це якийсь етап. І пройшовши один етап, не зупиняйтеся, завжди ставте собі цілі і йдіть до них. До речі, пане Володимире, є такий хороший звичай допомагати тим людям, які, в принципі, десь в суспільстві мають слабкість. Та? Ну, наприклад, люди, дітки, які не мають батьків, там, чи дітки, які мають якісь вади постійно, коли минулого, ні, це було 2014 року, ми проводили гру для діток сиріт з вами, то ви також прийшли, також організували акцію. От я хочу, щоб глядачі, які зараз дивляться це, вони зрозуміли, наприклад, зміст благочинності, от в чому проявляється от ваша турбота, тобто як ви... Завжди хочеться, щоб кожен, хто живе в достатку і в хороших умовах заставив себе відчути на їх місці. Судячи по тому, я стараюсь дати своїм учням дуже гарні умови тренувань. Чому? Бо в дитинстві, ще в 90-ті часи, в 90-ті роки, ми завжди тренувалися, ну, звісно ж, не в таких пафосних і дорогих фітнес-клубах. У нас були качалки, підвали, ржаві старенькі штанги. Ми це все дуже любили і нас називали там різними поганими словами, фанати своєї справи, але це було для нас всім. І колись я собі так дав собі таку обіцянку, що коли я виросту і буду мати змогу, я зроблю зал, в якому буде, не буде там сирості, ржи і всього решта, я зроблю зал, в якому буде приємно займатися, який буде крутіший, ніж мій дім. І в принципі, я цього добився, я дуже щаслива людина, що я маю змогу дати іншим займатися в хороших умовах і набагато кращих умовах, в яких займався я. Хоча, знаєте, можливо, когось хороші умови портять, але більшість хороших спортсменів, вони навпаки цінять їх, бо тому що людина, яка чогось досягнула, вона завжди оцінить то, що їй дали досягнути цього. Тому старайтесь ставити себе на місце тих, хто не має там, можливо, певних умов там чи можливостей, і допомагайте їм, вони вам будуть завжди вдячні, і повірте, ті люди, які чогось доб'ються завдяки вам, потім виростуть і ще дуже-дуже багатьом людям допоможуть, а допомагаючи один одному, ми робимо світ кращим. Тобто кожен починає з себе. Так. Якщо, друже, дивишся це відео і в тебе є можливість допомогти найменшим вчинком, то просто зроби це, і не для того, щоб задовільнити своє его, а для того, щоб внести в світ все-таки то цінне, про яке дуже багато людей говорять на словах, правда? Дуже всі хочуть допомогти світу, а дивишся на їхню поведінку, їхні дії, то це трошки зовсім інша паралель, там десь процвітає его. Тому ось пан Володимир добре говорить, що це робить всіх кращими. Заціни це. Ось, а на рахунок, пан Володимир, ще скажіть от глядачу, так? Сам от кристал. Що б ви побажали кожному, хто зараз буде приступати до спорту чи до якогось іншого завдання? Тому що ви успішний бізнесмен, ви успішний, успішна людина в спорті, взагалі щаслива людина. Скажіть, от що б ви порадили тому, хто зараз щось починає? Ніколи не зупиняйтесь на чогось досягнутому. Як я казав, кожна досягнута якась мета – це є початком вашого великого майбутнього. Якщо ви вже пішли в зал, ставтесь до того серйозно. Зал не зробить вас кращим, ви себе самі в залі цьому зробите кращим. Якщо ви прийшли в зал, це не означає, що ви вже себе поміняли. Ви себе поміняєте там завдяки дуже-дуже важкій праці. Не лініться. Якщо ви поставили собі цілі, йдіть до неї до кінця.
І я думаю, що якщо зал, ви в залі себе зміните, повірте, і на роботі, і в сім'ї, і вдома ви завжди вдосконалитесь. Бо людина, яка хоча б в одній галузі дійшла до кінця і зробила себе щасливою, зробила себе повноцінною в тому чи іншому середовищі, вона і в інших середовищах буде лідером завжди. Тому будьте лідерами, за що б ви не бралися, і давайте приклад іншим. Показуйте приклад іншим, бути дійсно сильними людьми і нескореними. До речі, на рахунок показувати приклад, ви можете це навіть робити, не підозрюючи цього. Коли я ходив в зал Олімп саме до Володимира, я часто бачив його у залі і часто бачив, як ви тренуєтесь дуже рідко, я так спостерігав, коли я ходив в цей момент, але я бачу взагалі, як ви ходите, як бачу, як ви ходите так постійно рельєфні, це ж круто. І я такий думаю, о, Володимир Екшен, клас, я теж такий хочу бути. Та? І ця мотивація, вона все-таки десь на один підхід більше, десь на пару повторів більше. А ви цього не знали, але все рівно це в мені було. Тому будьте прикладом, таким тихим прикладом, так? Ну так, ми в зал завжди старалися запросити хороших спортсменів, давали їм хороші умови, бо якщо в залі є лідер, завжди до нього потягнеться. І я в свій час тягнувся, коли був молодим, до лідерів. В мене був навіть такий випадок, я коли починав займатися важкою атлетикою, я знайшов собі кумира і завжди йшов з ним. У мене там висіли над моїм ліжком плакати з Денисом Готвердом, він же на цей момент був призером Олімпійських ігор. І я думав, от колись хоча б я йому пожму руку, бо підійду і скажу, я там майстер спорту. І що ви думаєте, через 5 років я попав до збірної команди України, Олімпійської збірної команди України, і приїхавши на Олімпійську базу, мені зразу в очі сказали, ти будеш жити з Готвердом. О, мрії здійснюються. Я зайшов в номер, поздоровався з ним, розповів йому свою історію, він дійсно сміявся і, можливо, навіть частково не повірив мені, але скажу більше, якщо ви будете йти до своїх цілей, ви завжди їх доб'єтеся. Тільки не зупиняйтеся. На половині шляху не можна зупинятися, бо вам завжди дасться шанс закрити всі ваші там етапи і всі ваші можливості в тому чи іншому. Просто більше натхнення і більше праці. Це золоті слова, і якщо, друже, в тебе десь впаде мотивація, вона в тебе впаде і впаде так сильно, що деколи ж захочеш поплакати. Ну, і кажуть, чоловіки не плачуть. До речі, сильні чоловіки можуть поплакати і зробити аналіз своїх дій, діяти далі. Тому перемотаєш це відео на кінець, там, чи як тобі буде звично, подивись його ще раз, коли буде реально тобі важко. І ти відчуєш, що є люди, які проходили через те ж саме, і вони йдуть далі, і просто цінують те, що роблять. Саме так робить Володимир Рекша. Тому я дякую, Володимире, за те, що ви дали нам таку цінну інформацію, цінний контент. Я буду сам передивлятися цей ролик, тому що ці ролики, вони мають бути в кожного українця, хоча б як мінімум на робочому столі завантажені або в Ютубі в закладках. Щиро дякую вам. Дякую всім, хто нас подивився. Будьте сильними. Па-па.